У Сваляві активно працює підприємство з Харкова, яке перенесло свої потужності на Закарпаття близько 2 років тому. Релокувалися до тилового регіону завдяки виграному гранту від міжнародної організації. В липні 22-го року я виграв грант міжнародної організації міграції і на релокацію. Грант був невеликий, але частково він покривав питання релокації. Я десь місяць думав, чи взагалі варто це робити, але коли прийняв рішення релоковуватись, то питання куди не стояло, оскільки за півроку тут досить багато файних людей зустрів і було набагато легше сюди релокуватись, ніж у Львів там, чи в Чернівецьку область, як міг поза умовами гранту. Приміщення ми шукали десь місяць. І Ужгород розглядали, і Мукачево, і інші. Але Сваляво це приміщення найкраще підійшло, бо воно було абсолютно готове вже. Там і технічно воно було повністю готове. 18 серпня 22-го року приїхали перші станки сюди. І 14 жовтня за 55 днів ми випустили перший наш светр, був зв'язаний вже в Закарпатті. Виробництво займається виготовленням одягу, шапок та шарфів. Працюють за сучасною технологією, де 70% виконують прилади. У нас найсучасніше японське обладнання, і 70% роботи, взагалі по виробництву светра роблять саме станки. Дівчата вже швачки, кітльовщиці, вони вже збирають, упаковують, це 30%. Тобто у нас врахується високотехнологічне виробництво. Виробляємо, ми в'яжемо светри, в'яжемо шапки, все, що зв'язано з трикотажем, а ми можемо виробляти. Там шкарпетки теж можемо, але то трошки інше обладнання. Більше ми в'яжемо, до речі, от в Україні тільки, скажімо так, ми лідери по виробництву, наприклад, піджаків. От піджак зробити, в'язаний піджак, це дуже важко. У підприємства є сучасне технічне устаткування, японські станки, що самостійно здійснюють пошиття. У нас в'язальне швейне підприємство, ми спершу в'яжемо на оцих машинках, потім ми його обробляємо паром. Як і в Харкові я працювала, так і тут працювати. Трохи складніше стало, тому що... Опять же, спочатку заново все почати. Оце. А все інше, в принципі, ми попиталися налагодити, як у нас було і в Харкові. Програмне забезпечення для приладів, пише пані Юлія. Жінка зізнається, з залученням технологів працювати стало в рази легше та швидше. Працівникам підприємства залишається лише зібрати та обробити деталі, які самостійно виготовить робот. Входить розробка заданої моделі, супроводження технічної документації на цю модель. Запуск цієї моделі виробництва, тобто розробка програми, розробка лекал, розповісти, що, де, як. Це дуже сильно ускоряє процес виробництва, звісно. Тим більше того, що у нас такі доволі сучасні станки, на яких можна вив'язати дуже цікаві узори, моделі і... Можливостей у них багато. Окрім виробництва, вдалося евакуювати і працівників, які успішно працюють та тримають економічний фронт. Так багато, як під час війни, ми ніколи не працювали. Просто живемо на роботі. Для того, щоб це, ми нові моделі розробляємо, з новими пряжами працюємо. Коли приїхали сюди, ми поставили сонячні батареї, щоб максимально зменшити собі вартість. Працевлаштували і місцевих жителів. Пані Наталія працює на виробництві близько року, а відповідає за обробку деталей та підготовку до зібрання вже готового продукту. Дізналася і прийшла працювати, і сподобалося дуже. Шиваю деталі. Після кройки, там кройка, шиваємо деталі, плечі, віддаємо на кітелю, там у нас кітеля, а потім все збираємо докупи. Україну треба піднімати якось. Хтось мусить працювати, якщо чоловіки наші всі там. Допомагають і військовослужбовцям, зокрема, виготовляють для захисників шапки. Денис Іванович дуже допомагає армії, ми і шапки, і светри туди відправляємо. І наразі в нас працюють наші українські підпрацівники, яким теж треба і зарплата, і також і допомога. І я так розумію, що нам було дуже складно. Розумієте, коли почалася війна, нам дуже було складно зібратися якось і переїхати сюди. Більшість ми з Харкова, більшість людей не змогло це зробити. Шапки на ЗСУ ми відправляємо постійно і... 100 шапок на тиждень ми відправляли просто через волонтерів. Державні замовлення ми не отримували, бо, чесно кажучи, державне замовлення я можу виконати лише влітку.
Бо в сезон, коли дійсно всім все це треба, в сезон я маю закривати своїх людей, свої продажі, своїх партнерів і все інше. Підприємство активно співпрацює з волонтерами, аби максимально ефективно використовувати відходи, що залишаються з пошиття одягу. Нитки віддають волонтерам, які в'яжуть для них шкарпетки для ЗСУ. З тих відходів, які, от якщо пряжа залишається, трошки в нас відходів є, ми відправляємо волонтерам, і волонтери в'яжуть от такі от шкарпетки для армії. Тобто їх багато. На виробництві зазначають, підтримувати вітчизняну економіку сьогодні, у період війни, як ніколи важливо та потрібно. Тому бізнес повинен працювати на повну потужність, адже таким чином підприємці створюють надійний тил для ЗСУ. Економіка – це базис. Якщо економіки не буде, держави не буде. Бо головне для мене, перше завдання – це підтримати своїх співробітників, щоб вони отримали файні зарплати, щоб підтримати їхні родини. Друге – це підтримати ЗСУ. Без ЗСУ не буде України, не буде країни. Ну, а вже третє – це вже соціальні аспекти, це екологія, це все інше. І, може, прибуток – це вже таки стоїть там, ну, там же, де екологія, на третьому, на четвертому місці. Зараз просто треба вижити. Ну, це питання саме виживання. Ну, в нас виходить.